Всім привіт! Сьогодні поговоримо про вищі навчальні заклади, здобування освіти в яких обійдеться в кругленьку суму. Хоча в континентальній Європі, на Близькому Сході, Британії, Японії та в Канаді існують престижні дорогі університети, та саме в США на даний момент знаходяться топ-5 найдорожчих із них. Нехай вас не турбують назви коледж, вища школа, інститут і так далі, все одно це вищі навчальні заклади з найвищою акредитацією на рівні з університетами. Тож давайте дізнаємося, які із вишів по всьому світу вважаються найдорожчими. Вперед! П'яте місце – Колумбійський університет. 66 383 долари на рік. Цей дорогий виш з високим рейтингом є приватним дослідницьким університетом, який був заснований в 1754 році Георгом II з Великобританії і є п'ятим найстарішим вищим навчальним закладом у Сполучених Штатах. Спочатку університет був відомий як Королівський коледж, а в 1784 році був перейменований на Колумбійський університет. Крім того, багато університетських дослідників та науковців стали піонерами новаторських досліджень і відкриттів, включаючи ядерні реактори та ядерний магнітний резонанс. Дослідники також виявили перші ознаки дрейфу континентів та тектонічних плит. За рівнем прийому студентів в 5,8% Колумбія в даний момент є третім по відбору коледжем в США і другим по відбору в лізі плюща після Гарварда. Четверте місце – Дартмутський коледж, 67 044 долари на рік. Елеазар Вілок заснував його в 1769 році, що зробило його дев'ятим найстарішим вищим навчальним закладом у Сполучених Штатах та однією з 9 шкіл, заснованих до Американської революції. Коледж Ліги Плюща є приватним університетом у Ганновері, штат Нью-Гемпшир. У його бакалавраті понад 40 факультетів та програм, а також аспірантура мистецтв та наук, медицини, інженерії та бізнесу. Третє місце – школа дизайна Персонс. 67 260 доларів на рік. Це приватний коледж мистецтва та дизайну в районі Грінвіч-Віллідж в Нью-Йорку. Він вважається місцевою установою мистецтва та дизайну та один із 5 коледжів нової школи. Відомий американський імпресіоніст Вільям Меріот Чейз заснував школу в 1896 році. З моменту свого заснування Персонс був лідером у галузі освіти, мистецтва та дизайну, відстоюючи новаторські напрямки та методи навчання, які вивели художників та дизайнерів на нові висоти як у творчому, так і політичному плані. Друге місце – університет Джона Хопкінса – 68 800 доларів на рік. Це приватний американський дослідницький університет, розташований у Балтіморі, штат Меріленд. Він був заснований в 1876 році та названий на честь свого першого благодійника – Джона Хопкінса, американського бізнесмена та філантропа. Це був перший дослідницький університет у Сполучених Штатах, і зараз він інвестує у дослідження більше, ніж будь-яка інша академічна установа США. Крім того, вважається, що цей виш став першим навчальним закладом у Сполучених Штатах, де викладання поєднується з дослідженнями. На сьогоднішній день університет Джона Хопкінса випустив 27 лауреатів Нобелівської премії. Перше місце – коледж Харві Мада, 80 тисяч доларів на рік. Цей коледж з високим рейтингом розташований у Каліфорнії. Це, безумовно, найдорожчий університет у світі. Коледж Харві Мада був заснований в 1955 році як приватний коледж. Що ж такого в Харві Мада, що робить його найдорожчим коледжем у світі? По суті, це багато в чому пов'язано з тим, що він посідає друге місце за кількістю докторів наук STEM у країні, а Forbes оцінив його як 18-ту кращу вищу школу в країні. Крім того, US News назвала інженерну програму бакалаврата коледжа кращою в США, пов'язуючи її з технологічним інститутом Роуз-Халма. Його основна спеціалізація – математика, інженерія і інформаційні технології. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.